Друзі, всім привіт! Зараз стоки анонсували таку дуже круту фішку, як пошук за зображенням. Тепер вам більше не треба гортати безліч сторінок, коли ви вписуєте базові ключові слова для пошуку. Можете перетягнути зображення, і пошук видає вам декілька варіантів. В даному випадку ця функція буде дуже економити ваш час, і головне питання, чи будуть потрібні ключователі, чи вони йдуть на біржу праці. Через цей тип пошуку ви отримуєте максимально точний результат, схожий на те, який ви запостили в вашому пошуку. Він може бути як за стилістикою, так і за кольором. В ключових словах ніколи не пишеться, який вам кольор треба, тому що зазвичай це не самі головні ключі для пошуку по контенту. Відкриваємо функцію пошуку за зображенням, перетягуємо і дивимось на результати. Кількість варіантів, звісно, дуже велика, але в даному випадку сток вам видає саме дуже схожі зображення. І ви тепер можете шукати референс просто там в Гуглі чи в Інстаграмі, зробити скріншот, перетягнути його в сток, і він вам видасть саме такі варіанти, які схожі на ваше зображення. Можна ще вибрати по кольору пошуку. І сток для вас підбере схожі варіанти по кольору. Можна вибрати варіанти контент. І ви знову отримуєте схожі зображення. Або по композиції. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, жінка там на природі, то ми отримуємо зовсім іншу видачу. Схожі варіанти будуть, але вони відрізняються від того, що в нас було. І щоб знайти саме ті, які вам можуть бути треба, доведеться шукати довше. Це в нас був пошук по фото, пошук по відео. Ось ми дивимось видачу. Тепер ми прибираємо, перетягуємо зображення. Так не спрацювало, але відкрилось пошук. Дивимось результати. О, до речі, якраз і мої ці кадри. Тепер відкриваємо аналогічно на Понді. Нажимаємо пошук. Опа. Цікава видача. А, це по кольору. О, спрацювало. Ось і на Понді схожі варіанти. Тепер шаттер. Графа. А де відео? Відео. Ну, ось бачимо варіанти по шаттеру. Якщо тут, наприклад, вибрати пошук по іншому типу,
Ну, наприклад, ми візьмемо інше зображення. І перевіримо, що в нас буде. Аналогічно понт. І дивимося доп. Як на мене, це дуже непоганий результат, бо коли ти вводиш схожі запити по ключовим, ти отримуєш не зовсім те, що ти шукав. Але поки ця функція ще не дуже ідеально працює, бо все ж таки діло в тому, що вона нова. Дякую, що подивились цей перегляд. Підписуйтесь, переходьте дивитися інші відео. По стоковій тематиці в мене це перше відео, але можливо, якщо це набере багато лайків і буде попит, буде більше контенту.